У Європі та Америці висловили співчуття родичам загиблих у авіакатастрофі. Новина про розбитий літак стала головною в світових медіа. Як відреагував Захід, розкаже Олена Абрамович. У Єврокомісії, де щодня на брифінгу обговорюють найважливіші новини, сьогодні оголосили про авіакатастрофу українського літака в Ірані. Від імені президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн висловлюємо найглибші співчуття всім, хто сьогодні вранці втратив близьких у катастрофі українського літака. Зараз справа за фахівцями з авіаційної безпеки. Потрібно розслідувати причину катастрофи і з'ясувати причини цієї жахливої трагедії. Кадри решток розбитого українського літака в Ірані облетіли чи не усі світові медіа. Саме з цієї новини розпочали свої випуски сьогодні провідні західні телеканали. Ukrainian Airlines tenía 180 pasajeros. 37 de la compagnie Ukraine International Airlines s'est écrasé after takeoff from Tehran, killing at least. It was a Ukrainian International Airlines plane. Для канадців це одна з найгірших втрат через авіакатастрофу, заявила ведуча канадського телеканалу CBC News. Посол Канади в Україні однією з перших відреагувала на подію і висловила насамперед співчуття українцям, а після оприлюднення даних про загиблих розділила горе і своїх співвітчизників. Сум перетворився на шок протягом ночі в Отаві. Уряд та наші посольства за кордоном повністю задіяні. Мої думки з багатьма засмученими канадськими сім'ями. Слова підтримки сім'ям загиблих і українському президенту, зокрема, надіслала до Києва генсек Ради Європи Марія Пейчинович-Бурич. Про це у соцмережах повідомив її речник. У листі до президента Володимира Зеленського генеральний секретар Марія Пейчинович-Бурич висловлює співчуття рідним загиблих у авіакатастрофі українського літака та від імені Ради Європи висловлює свою солідарність з українським народом. Слова співчуття опублікували міністри закордонних справ Франції та Швеції, а також посольство США в Україні. Американські телевізійники водночас розпочали випуск з атак Ірану по американських авіабазах в Іраку і вже потім перейшли до новин про авіакатастрофу. Невдовзі після цих ракетних атак в Ірані розбився пасажирський літак, внаслідок чого загинули усі 167 осіб, що були на борту. Журналісти наголошують, розслідування триває. І водночас підкреслюють, потенційно ускладнює та додає непевності історії час авіакатастрофи. Бо сталося це протягом години після того, як Іран випустив ракети в напрямку сусіднього Іраку. Олена Абрамович, Вадим Свердонов, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».